Докторка педагогічних наук Маргарита Дергач впроваджує методику реабілітації дітей з інвалідністю за допомогою театрального мистецтва. В основу лягли результати докторського дослідження, присвяченого формуванню особистості. Для цього створили дитячий театр на базі Хортицької національної навчально-реабілітаційної академії. Сіки, давай не засмучуватися. Ми знайдемо родину цього малого. Інклюзивна вистава «Коли друзі поруч» вперше побачила світ у 2020 році. До акторів долучилися діти з інвалідністю. Започатковану практику продовжують і до сих пір. Театральне мистецтво, воно не має такого на сьогоднішній час розроблених методичних підходів. Тобто це постійні пошуки. І ось якраз так і вийшло, що останній розділ моєго дослідження наукового, який проводився, він спрямовувався на практичну реалізацію оцих задумів, ідей з розформування особистості засобами театрального мистецтва. У 2006 році пані Маргарита відкрила театральну школу при дитячій музичній школі №1 та впроваджує театральне мистецтво для розвитку дитячої творчості. Зараз під її керівництвом займається понад 60 дітей від 6 до 17 років. Даніїла 6 років тому до театральної школи привела мати. Наразі хлопець планує вступати до театрального вишу. З самого дитинства я був такою скованою дитиною. За ці, мабуть, 6 років я став більш впевнений, більш розкутий. Я більш почав розуміти людей та більш поглиблюватись в цю психологію. Театральна школа, вона принесла мені дуже непоганий опит та зробила з мене гарну людину. Це дуже хороша школа для того, щоб прокачати себе, свої навики. Перші ж спроби у науці пані Маргарита здійснила під час навчання в університеті. За її словами, аби людина пов'язала своє життя із наукою, треба мати внутрішню зацікавленість світом. Що стосується конкуренції з боку чоловіків, то в гуманітарних науках Маргарита Дергач спостерігає гендерну рівність та відсутність конфліктів. Олена Черкун, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.